Так, ось ми сідаємо. Добрий ранок, вас вітає. Половина пішла в магазин скуповуватися, друга половина відпочиває. Ми з Філом вже після того, як ми приїхали, втомлені, насолоджуємося краєвидами. Дуже гарна кімната у мами стати. Сейчас льется, льется Божий поток. Здесь і сейчас ми оживаємо тебе, Бог. Так, це ми в бункер. Ні, ми в бункер приїхали. Ми захочемо. Да. Яка їжа, яка їжа, покажи там, о, яка смакота. Піцерія називається? Колізей. Колізей. Піцерія, колізей. В машині. Машині. Друзі, ми зараз в Косинських термальних водах. Тут іде сніг. Ось, йожик в тумані. А всі засвітіться мені, засвітіться. Супер. Що ви тут були? А де Вовчик з Катєю? Вони ще в сауні, так, добре. Друзі, ми чим ми щасливі? Дуже. Так, покажіть мені ваші щасливі обличчя. Щасливі! Макс, щастя! Просто так, Наташа, так. Так, це щастя. Ніколи з обличчя не сходить. Наташа. Ми реально щасливі, супер. То був дуже класний час в термальних водах. Рекомендую всі. Їдемо в церкву. Зветься церква Живого Бога. Здрасте. Народ, а скажіть, куди ми їдемо? В церкву! Тут на прогулянці йдемо горкою. Кожен рот, ось гора, на котру ми піднімалися. Оно там, он, ведмежа. Ось там от ведмежа гора, спуск, а ось тут наша база. Ми хоч так от пройшли, піднялися, ось сюди, і зараз обходимо таким чином назад, і зараз спускатимось отак от трохи. Держись!
Чітко. Зараз ми збираємося поїхати на лижний курорт. От тут половина автобуса побігла за документами. Всі тут такі лижники. Саночники. Саночники і колясочники. Ми поїхали короткою дорогою через навігатор, але ми забуксували. І зараз будемо знімати машину згори. Але тут дуже гарно. Ну да, Андрій знає своє діло. Ура! Тетя, держись. Наверху упав. Настя, Марина. Так, а хто це так спішить знизу? Да. Чувак взагалі бежить. Це ж малий. Так, нормально катається. А що батька їде? Марина і Макс. А що батька, прикольно спускається. Ні, оно Бодя, Саня ще знизу біля Маріни, оно зверху Бодя їде. Санька молодець, да, я питаю тебе. Андрій, ти лежиш на сьогодні? Не знаю. Скільки лежиш? 200 гривень? Десь підйомно. Тату! Настя! Настя! Настя, улиця закривається. Мариночка, ви повище? Так, ну давайте, давайте. Успіху вам! Бодя, привіт! Привет. Як ти там казав, я заради цього сюди приїхав? Класний відос, вообще бомба. Їдемо, незабаром будемо кататися. Розрив! Розрив! М'ясо! А ми будемо рвати верхівки! Ми зараз спускаємось по чорній гірці! Так, що скажеш? Ну все, хлопці, дівчатки, ми готові вже дертися. Ну ось, друзі, ми приїхали. Перший наш спуск. Ми з Філом під ураженнями. Побитий, як собака. Ай, класно, пам, яма! Прокатили з ветерком! Ні, ну коротше, найлегша дорожка, як вона сталася найгіршою, найскладнішою. Ще я впав на весь, на день вперед. Попадав. Зараз будемо пробувати найважче.
Прикалуюся. Він, щоб я плавно через цей переїхав. Та це? Притормозний. Нащо? Це ми зараз їдемо на буксирі, тому що наш бусик, Яблонівці, відмовився далі їхати. А зараз початок третьої ночі, але через кілька хвилин вже будемо роз'їжджатися.